Потребує нашої допомоги 37-річний коломиянин, чемпіон України, майстер спорту Анатолій Ільницький. У чоловіка дуже складне захворювання серця – дилатаційна кардіоміопатія. Воно збільшене у розмірах. Медикаментозне лікування вже не допомагає. Потрібна термінова трансплантація органу. У іншому випадку результати можуть бути фатальні. Пересадку готові зробити в Києві, але це коштує 120 тисяч євро. Рідні і друзі зібрали 50 тисяч. Тепер сподіваються на підтримку краян. Коломиянину Анатолієві Ільницькому 37. Перші негаразди з серцем відчув трохи більше 10 років тому. Але, зважаючи на молодий вік, все якось миналося. А от 2 роки тому хвороба таки взяла своє. Лікарі поставили серйозний діагноз – дилатаційна кардіоміопатія. Це захворювання серцевого м'яза, яке характеризується значним збільшенням розмірів серця. Наслідки хвороби можуть бути фатальними, розповідає завідувач кардіологічного відділення Коломийської центральної районної лікарні Ігор Луцак. Внаслідок того, що розміри дуже великі, серцевий м'яз дуже погано виконує свою насосну функцію, погано перекачує кров, іде серцева декомпенсація, недостатність, яка проявляє себе задишкою вираженою, набряками, зниженням тиску. І ті пацієнти дуже часто страждають і порушенням ритму, тромбоемболічними ускладненнями. Вважається, що після встановлення діагнозу ті люди живуть десь до 5 років. Виживання їх до 5 років. 50% до 5 років виживають з них, а до 10 виживають 15-20%. Тому це є дуже серйозна хвороба, яка дуже швидко призводить до декомпенсації і навіть до смертельного результату. Анатолій впродовж 2 років перебуває на обліку та лікується в Коломийському кардіологічному відділенні та обласному кардіодиспансері. Ігор Луцак дуже переймається долею свого пацієнта, бо розуміє, наскільки хвороба серйозна. Адже лікарі одностайно визначилися – Анатолієві може допомогти тільки трансплантація серця. Слава Богу, що вже в Україні це роблять. Певно, всі чули, що 26 грудня у Ковелі в районній лікарні директор інституту серця Тодуров провів вперше ту операцію. Операцію провели успішно. Пацієнт після операції через кілька годин прийшов до себе, говорив, розмовляв. Йому лишилось по прогнозах 2-3 місяці жити. Тепер є надія, що той чоловік буде жити. Така сама ситуація і з нашим пацієнтом. Дуже серйозна хвороба, і він потребує трансплантації серця. Пацієнт зараз відправлений в інститут серця, іменно там, де Тодуров є директором інституту, і він обіцяє провести це лікування, провести пересадку серця. Зараз іде підготовка його. Спочатку Анатолію мають встановити штучне серце, з яким він і чекатиме на донорський орган. Крім того, це досить складна юридична процедура, розповідає лікар. А ще надважкий реабілітаційний період та лікування, аби організм не відштовхнув чуже серце. І вартість – 120 тисяч євро. Ігор Луцак розповідає, що в Європі ціна таких процедур навіть набагато вища. У світі найчастіше пересаджують серце у Індії. Там буквально за місяць до сотні пересадок роблять. У нас це рідкість. Але це дороговартісна процедура. Вона у Європі, у Німеччині коштує 170 тисяч євро. У Ізраїлі 250-300 тисяч євро. В Америці 950 тисяч, майже мільйон доларів коштує ця процедура пересадки серця. Завідувач особисто звертається до небайдужих з проханням допомогти Анатолієві Ільницькому, аби врятувати йому життя. Я долучаюсь до друзів, які взялися за таку благородну справу, зібрати гроші для Анатолія. І
закликаю всіх небайдужих людей також долучитися до цієї благородної справи. Наразі рідним та друзям вдалося зібрати 50 тисяч євро. Вони не зупиняються і продовжують далі шукати гроші. Вірять, що зможуть, і впевнені, що зможе Анатолій, бо має сильний характер, який загартував у спорті ще змалечку. Адже Анатолій Ільницький – чемпіон України з важкої атлетики. У 1999 році став майстром спорту. Микола Чабан, заслужений тренер України, пригадує, що вони зі старшими колегами одразу побачили у цьому хлопцеві потенціал. Кажуть, спортсмени своїх не залишають у біді, тому теж долучаються. Сталася така біда, що ні його родина, ні всі самі близькі друзі, ми не зможемо знайти такі гроші, кошти, де хто ще може допомогти. І це треба, щоб людина жила. Я ще хочу звернутися до своїх колег-тренерів з інших видів спорту, з нашої області, з України. Все-таки це майстер спорту, чемпіон України, це людина непроста, бо щоб за допомогою, і хто чим може, кажуть, з миру по нитки буде сорочка. І ми всі разом зберемося, я думаю, що ми викинемо цього хлопця і все буде добре. Вже неодноразово коломияни доводили, коли біда стукає в оселю земляків, громада гуртується та перемагає всі негаразди. Давайте знову станемо один за одного та допоможемо врятувати життя чоловікові, якому тільки 37 років. Часу на збір коштів залишається обмаль. Це 2-3 тижні.